Що ж, привіт усім! З вами PlayUA, біля мікрофону Олег Куліков, і кілька годин тому нарешті став доступним, тому що все ж таки це не вся гра, а всього лише перший епізод другого сезону Life is Strange. І так, я вже бачив в своєму Steam, що багато хто її придбав, багато хто вже набавився, ясна річ, багато хто вже стрімив і показував, але зовсім мало і людей, і видань у 2015 році називали Life is Strange дійсно грою року. І так воно, в принципі, було так. Не треба зараз отут піднімати різних відьмакоповстань. Це ми залишимо для іншого разу, у нас ще буде нагода про це поговорити. Але перша Life is Strange дійсно примітна тим, що вона змогла порухати свій жанр вперед. От, і саме цим вона, як мінімум, вже варта була залишитися в історії, не кажучи про шикарнючий художній стиль. Ну, це все треба завдячувати Dontnod, студії наших бородатих французьких художників, які вміють робити красиво. Вони вміють робити дуже красиво, навіть в невдалих проєктах а-ля Vampire. Але в Life is Strange в них завжди все вдавалося, і от безкоштовний, ну, це не те, щоб приквел, безкоштовна така затравочка під назвою «Пригоди капітана Спирта», яка нещодавно вийшла, вона вкотре показала, що ці люди зараза, вони знають, як робити класно, душевно, тепло, затишно, і оце все. І що найбільше тішить, ну от тут ми якраз підберемо, що найбільше тішить, вони вирішили максимально дистанціюватися від першого сезону. Так, події розгортаються в тому ж всесвіті. Ми, от нас зараз питають, чи грали ми в перший сезон Life is Strange. Так, ми грали. Чи ми вирішили пожертвувати містом Arcadia Bay, відповідно, залежно від того, що ви зараз кажете, в Arcadia Bay або буде фігурувати у розмовах, просто так, не знаю, можливо, ми ще навіть її побачимо бігцем, або ні. Звісно, що я пожертвував, так, тому що це був єдиний, ну, це з двох виборів, які нам давали в кінці першого Life is Strange, це був саме той, який рухав персонажів вперед. Отож, повертаючись до змін формату, розробники вирішили взяти, і, до речі, правильно вирішили, нових героїв, нові суперсили, які витікають з нових психологічних проблем і особливостей наших, відповідно, дієвих осіб, і новий формат. Коли перша частина, це все ж таки був такий і підлітковий детектив, і трилер, і екшончик, тобто і драма. Коротше, підліткове щось у середньостатистичному місті одноповерхової Америки, то цього разу нас чекає повноцінний роуд-тріп. Двоє хлопців, які ідуть кудись і звідкись, ну і відповідно піднімають тему мігрантів, адже вони не білі. І разом з тим не чорні. У них прізвище Діас, тобто ви все зрозуміли. Отож, давайте поглянемо, які в нас тут є перелік опцій. Як грати? О, Боже, це прекрасно. Це прекрасно. Так, інвентар, рюкзак. Так, цього разу нашого персонажа буде рюкзачок, в якому буде чимало корисних і важливих речей. У Шона, у старшого брата, тому що блях, я забув, як звали меншого. Ну, коротше, не суть. Ми зараз тільки ж будемо знайомитися з грою. Отож, відео. Ну окей, все гаразд. Субтитри. Субтитри завжди треба ставити. Це от субтитри. Так. Ей, я ж тицнув так! Показувати, хто говорить? Ні, без цього можна обійтися, в принципі. Розмір субтитрів. Ох, дідько, як же ця мода насправді зараз крута для людей, які, скажімо, грають на телевізорах, які стоять порівняно далеко. Це все класна зараз штука. Тобто хтось має гостріший зір, хтось не дуже, і от дати можливість вибирати розмір субтитрів, це просто прекрасно. Вибір — це завжди круто для споживача. І тло. Ну ні, насправді тут все хороша ситуація. Субтитри от з таким гарненьким шрифтом, тобто тут немає ніякої особливої бонусної потреби на це все. Поїхали, перший епізод. Все, я мовчу. Все записує, боручечка. Thanks, 303. Copy.
Так, ми тут нічим не можемо повертати, це камера поліційної машини. І зверніть увагу, нам відразу показують дату, жовтень 2016 року. Officer Matthews, I've got a 10-10 in progress. 1452 Lewis Avenue. Тобто це сталося за певний час після подій першого сезону. Супертехнологічне, але шалено красиве. So sentimental, not sentimental, no romantic, not disgusting yet. Darling, I'm down and lonely. When with a fortune and only, I've been looking for something else. Do let, do let, do let, juggle it, do let, do let's go slowly discourage. Бля, яка ж вона класна. І вони знову малюють вітер. Хоча в першій Life is Strange хорошою художньою особливістю було те, що вітер промальовується. Такі нібито легкі мазочки замовляють. І ось у нас старший з двох братів. Шон. Okay, update time. You heard back from Jen yet? No. I'm sure she'll reply at some point. Let me take a look at the situation. Hey, Jen, you going to the party tonight? Dude, we talked about this. Could you have any less game? I'm no good at this. Ooh, how about... Yo, Jen, see you at the party. Let me know if I should bring handcuffs. Oh my god, you thirsty bitch. Here, let Lila the Love Witch work her magic. Okay, just don't make me sound like a loser. I said matchmaker, not miracle worker. Hey, hold on. Let me check it before you send. Too late. Would be awesome to see you there. What? Ставте плюсик в коментарях, якщо у вас теж була класна подруга, яка вас виручала в амурних справах в шкільні роки, коли ви були підлітком. I don't even know if I want to go tonight. Oh, please. It's gonna be fun. Такі подруги, це в принципі, це шикарно. Because they're all the same. Too many people, too fucking loud, everybody's wasted. Yes, Sean, you just described a party. Well, the suspense is killing me. It's Dad. Wants to know if I'm coming home after school. Jeez, I'm not a 10-year-old. He just cares about you, Sean. Anyway, you should be happy your dad's looking out for you. Oh, it's Jen, saying she can't wait to see us at the party! What? Really? Yes! Told you I would work my matchmaker magic! So what should I wear tonight? A condom. Oh, haha. Thank you for the attention in sex ed class, I see. Типу, що мені сьогодні натягнути презерватив? Hey, lovebirds. Back from the loony bin? Shut the fuck up, dickhead. Damn, your neighbor's an asshole. Yep. Always true to himself. Ну, дідько, в плані естетики тут... We need to find a couch for your yard one day. Тут навіть нема сенсу порівнювати краще чи гірше стало з оригіналом, тому що, в принципі, рівень художників Don't Nod є достатньо високим. Ooh, careful. Last time my dad almost busted me out here. Because you were alone? Your dad wouldn't bust me.
He loves me. So, you wanna hit or not? Ні, тому що отут, власне, є один момент. Оскільки потім ми будемо доволі довгий час рухатися і перебувати постійно з нашим молодшим братом, наша історія ще не почалася. Важливий момент. Ми будемо для нього прикладом, тому що ми старший брат. Він уважно стежить за тим, як ми себе поводимо, що ми говоримо, тощо. І він буде нашим моральним компасом, ми будемо його моральним скульптором. Тому все ж таки, хай Шон, який би він не був, він все ж таки відмовиться. І ще один важливий момент, так, доволі позитивний. Тоді в той час, як Telltale, ми бачили, до чого це її привело. Пропагувало ці всі таймінговані вибори, коли ти навіть толком не маєш часу прочитати всі варіанти, і тебе кудись женуть, в поспіх, шалений, габа-габа-габа і тому подібне. Dontnod втягнули дійсно один класний урок. Не треба в таких ситуаціях давати, ну, не треба в таких ситуаціях спішити. У вас дайте гравцеві час подумати і вирішити. Я відмовлюсь, мала. Nah, maybe at the party. Track stars aren't supposed to smoke, you know? Yeah, sure. I'll remember this. То він ще у нас виявляє цей топовий бігун в своїй школі. Track star. Speaking of weed, I got that covered tonight. What else do we need? Eric said his parents don't leave shit at the cabin, so we better make an official party list. Hey, whoa, what the hell are you don't doing? Don't move. You're my human post-it note. First, we need money for supplies, munchies, chips and dip, так, гроші, soda, напої, etc. This better wash off. Ну, і, в принципі, от ви перед цим якраз почули, класний був момент, типу, окей, не хочеш зараз курити тютюн, я принесу травку на вечірку. Hey, did you ever think of maybe just sending a text instead? Oh, right. Blankets. It's gonna get so chilly tonight. You and Jen are gonna need something to snuggle under. Oh, one last thing. Вона вже говорила про презервативи, оце як момент дуже сильно витягується, хіба що просто щоб написати йому на руці щось. Is this how you see a penis? Damn, you should try and actually see one for real. You don't want to go down that road, dude. My chances of scoring tonight are probably 10 times yours. You wish. These fucking planes, man. I want to hate them, but I'll miss them so much if I move somewhere else. Shit changes so fast. I get so emo sometimes, wondering what will happen to us once we graduate. Will you still be my BFF? Will shit ever get better than 1452 Lame Avenue? Бляха, от загалом, насправді, от, зважаючи на весь цей діалог, який очевидно пройшов, ви самі помітили, як себе поводять персонажі, отут ми повертаємося до сраного толканізму та SJW. Окей, у випадку з Деніелом поки що це не грає, але його національність, його расові особливості, його прізвище, його родовід, вони потім будуть грати роль. У випадку з Лайлою, ну, нічого не заважало зробити і чорношкірою, білою, або що. Тут її азіатизм, азіатківність, азіатість. Коротше, те, що вона азіатка, не грає абсолютно жодної ролі. Це нормально адекватна, на відміну від представлених дівчаток з Life is Strange, які були типовими, тобто неадекватність для підлітків, вона є цілком типовою, не ображайтеся. Всі ми через це пройшли, і я пройшов, і ви, напевно, також пройшли, або тільки пройдете, вітаю, вас чекають одні з найбільш пам'ятних років свого життя. І Лайла якраз є от цього малочисленого плем'я адекватних дівчаток-підлітків, яких, власне, в ті роки стає порівняно мало. Та... Давайте позитивну нотку бахнемо. Yeah, man. Friends forever. Yeah, but... What happens if we go to different colleges? Or you get sick of me? Whatever. You heard of the internet? No way distance can tear us apart. We're freaking fighters. Yeah, you're right. Best freaking fighters forever. Okay, it's getting way late and I gotta pick out my outfit for tonight.
Skype me later when you're ready. Hugs. О боже! 2016 рік! А, стоп, 2016 рік, так. Я забув. Я думав, вони в 18-му, 16-му. Окей, в 16-му хай ще користуються скайпом, господи. Боже, яка це печаль, біда, скайп, зараза! Могла б хоча б сказати, напиши мені Facebook приваткою. Ей, перфект таймінг. Just the son I wanted to see. Oh, sure. But I'm a little busy. Did you see Lila? She said we can go to the movies next week. She said... Dude, bug her, not me. You're not exactly her type. You're lucky she puts up with you. Ugh, jeez. Thanks, Pop. I feel really supported right now. You're welcome. And now we need an objective judge. That would be you. Really? Hey! No fair! Court is in session. Judge Diaz, presiding over the case of the last Choco Crisp. I have to go, get ready for a party and stuff. So... Well, if you want to attend to a party and stuff, you have to earn it, Your Honor. Oh, shit. Hey, he swore. Yes, I heard Tattletale. Please, Judge Diaz, be an example to the court and society. Then you can go hook up or chill or whatever. Now, who deserves to eat this final Choco Crisp? Your adorable little brother who eats about 10 bags a week. Or your suffering father who slaves over a hot engine to provide his family with a home and a garage? Me. Come on, Judge. Shh. Let him decide. Judge, the verdict, please. Там має бути третя опція. Ага. Тобто, та, є третя опція, що ми можемо взяти її собі. От, і повертаючись до цього стартового діалогу, дуже коротенького, між Деніелом і Шоном, видно відразу, що це типова ситуація. Старший брат, молодший брат, типу, вони люблять одне одного, але зі специфічними нюансами, оскільки в нас старший підліток, в нього свої проблеми, мале його дратує, бла-бла-бла і тому подібне. Тобто, якраз не в останню чергу нам будуть показувати оцю от еволюцію взаємин, точніше навіть еволюцію ставлення Шона до Деніела. Ні, треба все ж таки заохотити тата, тому що, як тато казав, тато страждає, щоб там, власне, на роботі, щоб прогодувати синів, тому йому треба заохочення якесь. Daniel is guilty of being a brat. So the Choco Crisp goes to Senor Diaz. What? No way. You're a cheat. Nope. I'm the law. Your Honor. Я закон. Oh, yeah. Yeah, I always knew you'd confess. Okay, back to work. I hear an engine calling my name. And you better play nice together. Трошки би паузи по-іншому розставити, і оце. Я закон. I have to go to work in my room, too. Yeah? Don't hurry back. От знову ж, сім'я з трьох. Let's get this party list. Ну і власне, як ми вже мали змогу помітити в чудесному, прекрасному Капітані Спирті, Донтнот поліпшили свої навички роботи з інтер'єрами. Тобто це от одна хатинка, яку нам представляли в Капітані Спирті, просто була суперська. I could just stay home and binge Top Gear with Dad and Daniel. Ну і власне, от пригадуєте, коли ми ще з вами влаштовували стрім? I don't know who Playbox. Plays more. Daniel, як сумістили два дизайни. Daniel spends hundreds of hours yelling into the mic playing Minecraft with Noah. Боже, малий, не дивно, що за тобою прийшла міграційна служба, ти граєш Minecraft. Jeez, how old is this? We've had it since I was 10. Ось, і власне, повертаючись до Капітана Спирта, пригадуєте, що в кінці ми от якраз висунули припущення зразу тоді ж, при першому знайомстві, в той же день, що суперсилою володіли ці хлопці, які стояли за парканом. А за парканом якраз були Деніел і Шон. І, забігаючи трошки наперед, силою володіє якраз таки Деніел. Яким, на секундочку, ми не будемо, ну, тобто не планується, що ми ним будемо керувати. Він не наш основний персонаж.
розробники казали ще раніше на стадії підготовки, що взагалі не буде ніяких сцен, де ми зможемо керувати. Де ми зможемо керувати Шоном. Ой, Деніелом, перепрошую, меншим братом. Але хто знає, можливо, вони це трошки виправлять і буде до кінця проходження якесь одне та й один-два сегменти. Але в усьому іншому, в тому якраз і суть. Ми будемо грати за того брата, який не має суперсил, і ми будемо моральним компасом для брата, який має суперсил. Відповідно, вже тут, на цьому етапі, слід бути готовим, що якщо ми будемо подавати братові поганий приклад, показувати, що все в світі може вирішити насильство, або що, треба бути готовим, що він своїми силами наробить дуже багато лиха, і ми не зможемо нічого з цим зробити. Це от якраз ота річ, яку Life is Strange будувала дуже правильно. Само собою, я не знаю, яким треба бути вузьколобим для того, аби от хотіти супер-мега-гіпер-ультра-варіативності в грі від невеличкого... Ну, від невеличкого десятка плюс французьких розробників, причому з обмеженим бюджетом від Square Enix, але вони робили правильно одну річ. В кінці кожного епізоду вони працювали з нелінійністю не в рамках всього, а в рамках епізодів. І от у вас є великий сегмент, в якому ви маєте кілька можливостей, а потім цей сегмент раптово звужується до горловинки пляшки. І вам треба приймати якісь один, два, можливо, три, максимум три, вибори, але всі вони радикальні. І от Life is Strange перша, вона працювала не в форматі історія галузиться постійно. Ні, історія розгалужується трошки, вона знову зводиться в вузол. Розгалужується трошки, знову вводиться в вузол. Так, це могло когось трошки підбішувати, але це була чесна. І станом на сьогодні, це, напевно, якщо не говорити про повноцінні рольові ігри, а наступного року якраз вийде Life is Strange, Dying Light 2, ми подивимося, як там змінили ситуацію Кріс Авелон і компанія, тому що поки кажуть, там взагалі ледь не революційний підхід до варіативного наративу. Розробники Life is Strange чинили максимум з того, що могли. І вкотре виникає питання, це воно вже буде актуальним до кінця першого сезону, чи вийде їм якось цю модель розвинути. Чи ми знову залишимося якраз в герметичних виборах всередині кожного епізоду. Але разом з тим, в виборах, які на відміну від різних там проєктів від Telltale, будуть нам давати дійсно нюансно різні проходження. Так, містер Діас, що ваше... Ага, господи, ваші дітки шумлять, і вони переходять на... Зараза, ну так, є такі люди, ти нікуди від них не дінешся, паскуди, типу, ти тільки от перейдеш трошки на їхню зону, там, де немає паркана, або там просто де росте шевопліт, і ти зразу там, get off my property, you little bitch! Ага, от власне сказано, типу, що це от є лінія. Я 100 разів вам казав побудувати legal, та нормальну, правомірну, правомірний паркан, правомірну загорожу. Причому не вище, ніж 2 метри, відповідно до... А, так, ми зараз перебуваємо в околицях Сіетла. Ще одна важлива річ, про яку я забув. От я знаю свої права як громадянин, бла-бла-бла, а можливо ви ні. От, це натяк на те, що ви, срані мігранти, валіть назад в свою Мексику, я тут американець, я вам буду диктувати правила. Дрібничка, яку ви можете пропустити, але тим не менш, тому що вона буде підводити нас до того, що скоро станеться. Ну от, ми любимо нашого малого, він, правда, вредна скотина, але... We love him. Come on, move your ass. Get those party supplies on the list. Or... Ні, чувак, ти ні... He was so proud to get that. Esteban Diaz. He should be. Master Automobile Technician. Revelation, Information, Ezio Auditore da Firenze. О! Ще один важливий док. The guy never stops working. А, це, відповідно, все робиться в приватному порядку. Тобто батько його якраз ремонтує і видає оці, як його, платіжні доручення своїм клієнтам. Ну і, відповідно, це така собі, ну, так би мовити, майже контрактна основа. Тобто чим більше працює батько хлопців, тим більше він буде заробляти, адже в нього така поштучна модель роботи, а не зарплатна.
Так, сто. Як мали рахує? 10 по 19, бла-бла-бла. 190. Супер. Тут він порахував все правильно. Так, Мері купила 10 батончиків і віддала всі, крім 4. Кожен батончик, та-та-та-та-та-та-та-та. Скільки вона... Так, Шість. 1,25 на 6. Ей, малий, ти ж все правильно пора... Бляха. О, тут він написав правильно 7,50, а тут 5,70. Росіяний поганець. Так. Тут є таке... Є причому класний перехід від «все супер зробив» до «трошки прохалявив», і на третьому в нього от, мовляв, «Slow Susan» — це шофериця, це як цариця, шофериця їхнього шкільного автобуса, та. Мовляв, для чого йти 33 хвилини до школи, коли ти можеш сісти на автобус? І типу, і що, за кермом сьогодні повільна Сьюзен, раз вона так довго їде? Так, моя кімната, ні. Душова і ванна окремо. Ха, well, поговоримо про не зовсім благополучні сім'ї. Daniel better not use my toothbrush again. Hey, Jen, what's up? Hey, Jen, what's up? Try again, loser. I have not a condom today, but I'm sure that we can have a really good time without it. Stop. До речі, мені от цікаво, як зараз... Ну, окей, гаразд, побігли, тому що треба подивитися сцену з обіграшем купівлі презервативів. Hey, Jen. Do you wanna hang out sometime? Not bad. Remember, don't be too thirsty. Та, не рвися відразу за призом, малий. Так, ідемо до малого. Лігво медика. Так, стоп, стукаємо. Dude, come on, open up. Why? Because. What are you doing in there, Dr. Frankenstein? You gave my choco crisp to Dad. So what? He gave it back. Dude, you're so spoiled. What's with the scissors? You'll see, but not now. So don't come in. Oh, man. Damn, sounds pretty serious. Should I call an ambulance now before it's too late? Maybe. All I can say is... Watch out for my costume in 3 days. А, малий, точно, тому що Хеллоуін насувається, тому малий готує собі костюмчик. Are you going to the party tonight at Eric's house? Will Lila be there? Yes, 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 and no. You can't go. Teenagers only. I bet Lila would let me go. She's way nicer to me than you. Did she ask about me? Отже ж малий гівнюк. Та, тобто у Шона з Лайлою нормальні такі товариські взаємини, а маленький Деніел, вона йому подобається, та. Тому що це, по-перше, вона і старша, і привітна, і оце от все. Тому вона тобі зраджує, малий. Бляха, тут обидві фрази будуть травмувати маленьке серденько. Чорт. Бо одна неправдива, інша болісна. Як жити в таких ситуаціях? Ну, давайте правду. Правда — це завжди краще. Вона ж там хоче переспати собі з кимось іншим. Навіть без чітких вказівок. I'm sorry, dude. She's cheating on you. Shut up! And I don't even care if I can't go. Because I have
of secret stuff to do. Alone. Of course you do. Ах, шаленство. О, це був гарний момент. Daniel's always up to something. Wonder what's next. Це був реально дуже класний момент, просто підглядування за братом. Так, це типу місце, де ми... Кабінет? Will Dad actually take us there one day? Puerto Lobos. Це от наша місцина, і Лобос в нас буде не просто так. Якщо ви пригадуєте, в попередній частині духовною тваринкою Макс був олень. Точніше, оленичка. То цього разу у нас вовк. Тому не дарма, у нас символічно на нього натякають вже відразу, що от вовча бухта. Не знаю, чи ми туди будемо йти впродовж, але той факт, що нашим спіритичним анімалом буде вовк, це так. Це розробники навіть самі підтвердили. Так, пиво. Пиво нам не потрібне. Лайла нас просила взяти сода, тісто для печива. Ні. Сода. Сода. I don't want to get wasted in front of Jen. Саме так, ми не напиваємося. Ну все окей. Оп. Cross that off the list. Drinks down. Free to go. Daniel kept saying. Так. Як ви самі бачите, мами нема. But we couldn't get him off the skis. We have no mama here. No mamacita. Yo. Dad's secret recipe fucking rules, actually. Так, треба буде якось заскрінити. Я його заскріню, потім використаю. Потім використаю, перевірю, і вже коли дійде справа до огляду, поділюся враженнями стосовно батькового рецепту. El pasta macarones. Так, Halloween candy. Ні. Ні, чіпси. Це ж вечірка. Сода, чіпси, оце. А, ми можемо взяти зі собою тільки щось одне. Кукіс. Або чіпс, ні-ні-ні, так. Ага, не їсти це на Хеллоуін. А що у нас тут ще є? Консерви. Консервовані помідори, квасолька. Ну, коротше, як завжди. Хороша збірня. What the? Is Dad baking something? Так, стоп, а як її відписати? Ага, у нас теж є блокнотик, ось, але... Гей, а що, він теж вміє класно малювати? І знову вовки. Вовки і ведмедики, вовки і ведмедики. Та, він реально класно малює, він... От якщо Макс в першій частині була фотографом, то Деніел, попри те, що він спортсмен, там, успішний на стадіоні, бла-бла-бла, в нього ще є творчі поривання. Він ще вміє малювати класно. Причому, воу, це наш інвентар. Так, як відповісти? Як відписати щось? Окей, не суть. Так, це наш рюкзак. До речі, мені облагородили. Тепер у нас що це? Зарядка для телефона? Та, зарядка. Зарядка для телефона, ключі, що це? А, це ключ. Якщо тобі потрібна допомога з математикою, то ще й це номер. Так, от як він залип на цю дівчинку, вона допомогла йому з математикою. Та, типу, приходь до мене та на додаткові уроки з математики. Так, у нас є 3.20, тобто гроші дійсно будуть щось таке та й вирішувати. Не до паспорт і татова фотка. Статистика і ти. Для старшокласників.
Так, пенал, що це тут щось було? А, це контроль. Стоп, контрольна на трієчку, три з плюсом. Непогано. Хороший такий чувак. Damn. Lila's so hyped up for tonight. Meet the Diaz. Organization experts. Real funny, Dad. Батько підписав гроші на наркоту. Ну, тобто, дуже частенько це доволі поширена практика. Не знаю, як у нас, але за кордоном, зокрема в США також, де батьки дисциплінують своїх дітей оцим от цією баночкою, куди закидають штрафні гроші за лайку. Блін, вкрасти 10 баксів? Ні, це погана ідея, це супер погана ідея, тому сорян. От, а батько в них теж з гумором такий і підписав гроші на наркотики. I'm broke. Dad tries so hard to get on a healthy diet. I can't wait for him to be on Instagram. Для тих, хто юзає Instagram, будь ласка, напишіть в коментарях, чи в 2016 році там був директ. All right, Dad. Якщо був, закономірне питання. Якого хріна вони говорили про Skype? Dad said we could go to Mount Baker this year. The trails are insane. Daniel destroyed our old nativity scene. Sorry, babe. How long is he gonna keep all this shit? Так, що в цій коробці нам поки не сказали, але тим не менш. О. Ковдри. I'm sure Dad won't miss one blanket. Так, блін, тепер нам тепер нам потрібні гроші. Але красти в себе вдома це стидоба. Dad should just sell that other bike. Тобто мама загинула. Мама загинула невідомо з яких обставин. От у нас є 4 велики, жіночий велик закликає Шон продати. Can't believe Dad actually asked me to tag up this wall. Well, of course. He asked Daniel too. That you, Sean? Yeah. Yeah. Don't get too excited, kid. You're making me nervous. Hey. Since you're creeping around up there, can you pass me the wrench in the top red drawer over there? Sure. Can do. There's no wrench here. Ah, shoot. Must be somewhere else then. Take a look around. Chupacabras from outer space. It's a 60mm reversible flex wrench. Jeez. That was definitely my plan for tonight. So, yeah. Hold on. Так, це 18. Причому тут нам не сказано. От, не, як завжди, такі нюанси, тобто геймплей на нас не особливо навантажують. Нас просто вимагають певної уважності. Well, you know, old fossils like us don't heal the way. 16-ка. Окей. Remind me never to get old. Hey, it beats the alternative. Це 20-ка. Якщо більше нічого. Ні, стоп, тут ще щось є. О, ні, це супер маленьке. Оце от 16-ка. Hey, son. Where's my wrench? А, є таймінговані відповіді. Hey, I got it. I think. No. Тобто цього разу вже є сегрегація на термінові речі і нетермінові. Ну, батько не буде півдня чекати, поки ви там будете ошиватися з цим. А, от 16-ка реверсивна. Did you get your English midterm back? Yeah. I got a B. B? But you were so confident about the essay you wrote. Yeah, I think Mrs. Is that it? Yes. This is it. Took your time about it, but you did it. I'll make a grease monkey out of you. Yeah, yeah. All right, just let me
tighten this. So, finally decided to come and join your old man under the hood, huh? Yeah, sure. I know it's not your thing, but you gotta learn a trade. Art, athletics, engineering, I don't care. As long as you put your heart into it. I'm trying. I just don't know what direction to go. You're only 16 years old. You've got time to figure it out. Trust me, took me a while too. And you happy with it? I mean, your job, living here? Of course I am. We're doing great. Maybe one day when I retire, I'll go back to Mexico, to Puerto Lobos. But until then... Ugh, I've heard this one before. I don't even know why I'm fixing you a sweet car for graduation. Well, you don't have to. I mean, it's cool. Are you sure you're my son? You don't want to visit Mexico. Don't want to have a car. I can't even get you into Rush or Santana. Are you going to ride the bus for all your dates? Like I'm going on tons of dates. Not when Daniel's cock-blocking me the whole time. He's 9. He doesn't even know what cock-blocking is. He looks so cute, Sean. Бляха, боже, який це класний батько, чесно слово. Things are kind of scary out there in this country right now. Yeah. Oh, by the way... Ha! I was wondering how long it'd take. You need money for the party tonight, right? Shh. Just be honest with me. No bullshit. Are you using this money to buy alcohol? Weed? I mean... Yeah, probably. But we'll be partying at a house and nobody's driving home. I swear. Well, everybody's gotta get home somehow. But yeah, you and Lila better not get in any car with somebody who can't walk straight. Holy shit, 40 bucks? Really? Yeah, why not? You did a good job on the lawn. Plus, I appreciate that you didn't lie to me. Thanks, Dad. Just be careful. That's all I'm asking for, okay? I know what kind of crazy shit kids can get into. Я просто, ну, тобто у вас реально був вибір. Ви або можете вкрасти 10 баксів з цього маленькими монетками з банки, і відповідно це буде помітно, тому що 10 баксів маленькими монетками це багато, але просто знаєте, що, ну, красти зі свого дому в своїй ж рідні, це просто, не знаю, якесь... Це вже от за пів міліметра від морального дна, з якого ви ніколи не виберетеся. Неважливо, чи ви там рятуєте котиків, які застрягли на деревах, чи ви переводите бабусь через дорогу. Це зараз це крадіжка з власної родини. Ну, я стикався з подібним, це супер-мега низько, від чого ви потім ніколи не відмиєтесь. І сам факт оцього діалогу з батьком, блін, батько тут реально показаний, ну, класний, нормальний, адекватний, розуміючий. Батько. Блін, це супер. Ну і, власне, оцей момент. І можливість нам, чесно сказати, та, ми, напевно, будемо купувати там бухло і траву, тому що, ну, чувак, це вечірка. І от він нам дає 40-ку в 4 рази більше, ніж ми могли вкрасти. Мораль, чесність винагороджується. When you were my age, did you party a lot? Sorry. What happens in Mexico stays in Mexico. Get out of here before I change my mind about that cash. And keep an eye on Daniel while you're home. Would you? All right. Thanks, Dad. Hey, hey, hey. Not so fast, Shawnee boy. Don't you think your papito deserves a hug? Okay, have fun. But not too much. I won't. Promise. Bye. Love ya. I love you too, hijo. I bet Dad had a pretty wild teenager. Wow. Ну, от тут же відразу от є певний момент, за яким, в плані якого можна прийняти з першою частиною. Пригадайте, як починалося перше Life is Strange.
відразу у нас йшло нагнітання, сцена з буревієм, тобто якось намагалися, оскільки це був новий проект, підчепити нашу увагу. Тепер люди з досвідом, люди з репутацією, вони дозволяють собі не квапитись. Тобто так, звісно, ми могли б все швидко взяти, вкрасти і піти геть. Але в цьому якраз і цінність, і крутизна Life is Strange, яка залишилася багатьма непомічена. Ця гра дає вам в рази більше, якщо ви не квапитесь і дійсно проюзуєте всі аспекти, особливо ці сценки, які я теж сподіваюся, що потім навіть в першому епізоді вони будуть, коли вам дозволяють подовше полежати в ліжку, посидіти біля дерева. Тобто просто слухати музику і дивитися за зміною кадрів. І оце от вміння і відсутність страху бути повільною, бути якоюсь затишною, теплою, живою, це величезне досягнення, бо вже зараз, за оці от кілька десятків хвилин, як і, власне, в Капітані Спирті, і в цьому всьому іншому, тут було адекватності, людяності і цього всього іншого значно більше, ніж в левовій частці ігор, які от просто зараз є на ринку. Не кажучи про те, що коли перша Life is Strange стартувала, якраз, ну, основні події в школі, нас миттєво кидали в ці всі стандартні стереотипи, там, качків, місцевої класної сучки, оце все тощо. Ці всі речі нам... Знаєте, ось вам школа, ось вам типові стереотипи, ну, в принципі, тут немає нічого дивного, тому що більшість підлітків — це вже є ходячі стереотипи, доволі рідко вони якраз виходять за їх межі, тут треба бути чесним з цим всім. Але... якось не було цього усамітнення. Тут же, так, в нас був поганий сусід, який нам факти ітснув. І, в принципі, все. Далі у нас були лише Шон, Лайла, Деніел і батько. До речі, батька багато, і батько... це один з найадекватніших батьків, зображуваних, в принципі, в медіа, не тільки зараз в іграх. Running the garage was Dad's dream. I'm proud of him. Honestly. Dad's had this forever. I'm glad he doesn't make us go to church. Тільки чо, боже матір, якось занадто вже смагля... А! What happens in Mexico stays in Mexico. Ну, все, тут ми зробили всі свої справи, тепер пора подивитися на... А, о, ми можемо ще подивитися на ці посторочки. Dad used to go see them all the time. Can old people be... cool? Є, боже, я не знаю, як воно мене от тішить такими гарними нюансами. Типу, невже старі люди можуть бути кльовими? Dad is actually kind of a secret geek. Maybe a nerd. Chupacabras from outer space. Ну та, батько дозволив розмалювати стіну своїм дітям, бо в батька є свої захоплення. Тобто це не якась там обмежена людина, скута в певних рамках і от... ну, стандартному показі того, як зазвичай безпосередні статистичні випадки з стандартними установками. Ні, це якраз людина. Do not enter. Ever. А, стоп, це батько. Стоп, не моя кімната. Так, тихо, а де кімната? Де кімната Шона? Я провтикав. А, вона трошки далі. Чи де? Окей. Gotta go back to the living room and load the backpack. Йдемо ще в нашу кімнату, подивимось. How many times have I watched it? Not enough. Харв? Хто такий Харв? Йо, Діас! I hear you gonna tap Murphy's ass! Якщо пощастить, то не тільки S. Перепрошую. Мерфі — це якраз і оця Джен. Asshole. Couldn't live without this shit. Time to get in the mood for tonight. That would be sick to just go tag the world. Global graffiti, street art from Austria to Zimbabwe. That would cut my arm off if I got a tat like that. But when I turn
Somewhere blue-eyed. I really like that one. Вау, до речі, класний малюнок. Totally suck. Генджі до того, як він став мейнстрімом. I'll treasure this gift always. Told them not to take a picture of me after the race. I look like a sweaty pig. I'll never make varsity at this rate. You promise me you follow what I say. Skateboard? Stop. Told them not to take a picture of me after the race. Журнал. Це порно щодня. Чорт, це герой журнал. I should practice instead of putting it up here. But it looks pretty rad. Music poster. Lila was belting out so hard during that show. She lost her voice for book. Damn. I still have like 10 books left in the series. I won't finish until I'm 20. Що там в комодику? В комодику. Oh, hi Gunther. Sorry. You stay hidden here. Dad wants me to keep this junk as backup. Опа, а ось і презервативи. Not sure Daniel was ready to be an uncle yet. Man, I so don't want to work this weekend. Так, правда не сказано, де саме він працює. We almost got caught by a crazy old dude. But it was such a blast. This was such a cool day. Can't wait to go back out there with the crew. От, і якраз, а ну давайте подивимося, чи є тут така можливість бути повільним. Lila will survive if I take a vibe to practice my drawing. I should take a good look at the subject before I draw. Whoa! Time to take the pen, dude. Turn your life, flip of this coin. Turn upside, я рухаю, чому нічого не відбувається? Ей! Я затиснув ліву клавішу мишки, я рухаю. Ага. Привіт, людина-сусід, дякую, що ти отак от. Так, вгору вниз, по стрілочках. Ні, чого-то не виходить мене малювати. Так, давайте спробую ще раз. Окей, got it. Так, який наступний крок? Як саме тут малюється? Агов. Агов. Малювашечки. Я затиснув і я вводжу мишкою. Де мої малюнки? Так. Малюнки. I hate perspective. Ну. Я вже рухаю всіма можливими способами цю мишку і нічого не малюється. Ну, hold and move to draw. Sorry, this is impossible. Something is wrong. Houston, we have a problem. Mess up too much with the proportions. Так, ми повинні це зробити тут. Але нічого не з'являється. Де малювашечки?
Гаразд. Гаразд. Будемо йти. Залишу це якось на інший раз. Тим паче, що зараз вже треба збирати рюкзачок. І, в принципі, завершувати наші перші враження. Та, подієвість я вже залишу вам. На якраз на самостійне проходження, бо, дідько... В плані от саме таких повільних речей. Таких затишних, живих, уваги до деталей оцього всього. Life is Strange 2 вже зі старту показала, що вона все класно вміє робити. Finally ready to go. Все, ну гаразд. Time to Skype Layla on my laptop. А, боже, ще треба ж написати і в скюпе. Гаразд, давайте якраз зустрінемося ще раз з Лайлою і на цьому якраз будемо закінчувати. Бо вийшло більше, ніж 30 хвилин, я захопився. Я неймовірно люблю такі різні деталі, та... Very funny, Лайла. Оу, ми працюємо в супермаркеті продавцем. Kind of. Ну, нормальна ситуація. Дякую тобі, людина-сусід. Боже, якщо тут щось буде зараз залітати... Оу! В нього є бонг. Берем бонг. Лайла provides the weed tonight. I better be ready. Так. Кол Лайла. Сподіваюся, воно не залітає в мікрофон, тому що людина сусід тут просто жахіття провокує. О, lover boy. Just give me a minute. Gee, where did I put the... hold on. Okay, hi. Did you get everything on your hand list? It's all in my backpack, yeah. Dad hooked me up with some cash, so... We're set for the night. In case we need anything else. Or if you and Jen need anything else... Ooh la la. Okay, serious talk. Так, розробники суттєво імпрувнули волосся. Well, I don't know. Played cool. Talk about the gig last week. Get to know her tastes. Oh, oh my god. You did rehearse your moves for tonight. You're totally into her. Duh. Why do you think I'm freaking out? She's so super cool. You're super cute. Just be yourself. That's why she's Sean, into you. Sean, I'm done. Look. I made zombie blood. It's corn syrup and food coloring. Hey. Hi, Lila. Get out of my room, Daniel. I was just... Come on, man. Just bugging the shit out of me again after I told you to knock? Yeah, but... I know. Anyway. Sean, you're an asshole. What's your problem? But... I want to see zombie blood if you don't. Sorry. I'll make it up to him. О, боже, ми паралельно можемо намалювати Лайлу, поки говоримо з нею по скайпу. I'm just stressed out about tonight. No, please. We're gonna have so much fun. Maybe tonight's the night. Don't jinx me. Jinx? I'm your lucky charm, bitch. Okay. So when are you coming over? I just have to hit up the momster for the car keys and hope she doesn't make me lie too much about the party. I'm already in trouble from last time. This time, don't get caught. Let me see that drawing. This might be my masterpiece. Well, yeah. It's my portrait. Oh, shit. Jen just posted her outfit for tonight. What? On her wall. You should check it up. It might get your attention. Whoa, her hair. Whoa, indeed. I told you she was super into you, man. О, та, привіт, Facebook. Ха, you will see. No reaction, no like, no nothing? Hey, I don't appear like a stalker or something. Okay. Touché. Hold on, okay? Something's going on outside. What do you mean? Hey! Look at my shirt, asshole! What's the big deal? It's Halloween! Hey, don't ever touch my brother!
You hear me, Brett? Fuck you, Diaz. He got his fake blood shit all over my shirt. Look! I told you, it was an accident. You better leave us alone. Oh yeah, go hide in your dad's garage. Pussies. You think you own the block? Oh, Так, ну, до речі, цікаво, чи буде в нас цього разу можливість відкочувати все. Ні, це наш брат. А це козел, це було видно. Dude, step back. He didn't mean it. He's a fucking kid. He's a fucking retard. What did you just say? You heard me, bitch. Don't ever touch him again. Or what? You gonna get your daddy? Hey, asshole. I don't need him to protect me from you. Oh. You want to go? Oh yeah, motherfucker? Then go back to your own country. Whoa! Sean, you hit him! Get inside, now! Sean! You're dead meat, bitch! You and your whole fucking family are going to jail, losers! What's going on? Me! Daniel, get over oh, here! Він хребтом на камінь впав. Is he hurt? Okay! Okay, step away. Now! Calm down, officer! Shut up! And step back! On the ground! Now! Hey, wait! This guy was beating up my little brother! Now! Hands behind your head! Sean! This is fucking bullshit! Oh, no. Sean, what's happening? Get on the ground, sir! Dad! We didn't do anything! Sean, be quiet! I swear! Officer, Dad! Listen. I'm sorry, Dad! Daddy! Be quiet! I wanna go home! They're good kids, officer. Don't move! I'm sure they didn't do I anything! I said don't move! Stop this! We didn't Daniel, do anything! It's gonna be alright! On the ground! Бляха, момент з простреленим батьком і не зовсім врівноваженим офіцером, це трошки... Так, якщо ви дивним чином прогавили в малого Деніела телекінез. Що може робити телекінез в неконтрольованих, ну, власне, в таких доволі гострих ситуаціях? Подивіться фільм «Хроніка». Так що у нас приблизно якраз впродовж гри і буде виникати основне питання, яке буде залежати саме від нас. Чи ми зробимо свою власну хроніку, чи ми навчимо малого якось контролювати свої здібності. Але зараз це... І от знову, бачите, вовки бігають. Тобто, власне, нам показують, що всі наші дії та рішення будуть мати свої наслідки і впливати на світ довкола нас і нашого брата. Ну і, власне, тут починається вся наша основна подорож, коли двоє братів рушають в дорогу кудись, бо в них вже, в принципі, фактично ні, немає, вони все втратили. І от стосовно втечі від батька, ну, само собою, я не знаю, як ви от зараз відреагували на це все,
Але тут Шона можна зрозуміти, бо залишись вони там, їх обох би замкнули. Тому що no, кілька років тому ще можна було просто посміятися з тупості цієї ситуації, але дідько, як виявилося, в силу нещодавніх подій, якраз саме останніх кількох років, ваша раса і національність і статус мігранта в США вам може інколи так зіпсувати життя, навіть на такому побутовому рівні. Just knock it off. I hate it when you act like this. This is how people camp in the woods. It's not like being in a home or in your room. This is a real adventure, right? So, come on. Let's hit the trail. Seriously. Where's Dad? Daniel, come on. We gotta go. Oh, малий блекаутнувся, він не зовсім пам'ятає, що було. Why isn't Dad with us, Sean? Doesn't he want to go camping too? Yes, but I told you that he can't. I told you. Okay? Okay. But I'm so sick of walking. Ага, тут, власне, вони натякають, що і в майбутньому, якщо будуть отакі от спалахи, спалахи сили, то малий може на короткий час втратити пам'ять і забути про ті події, які, власне, там відбувалися. І 100% буде ситуація, коли от станеться така ж сама трагедія, і нам ще раз треба буде або сказати правду, що наробив малий, або збрехати, для того, аби не травмувати його. 200. Feels like it. І от зараз, бляха, awesome тупо все забув, і ми... But next time, і ми обігруємо ситуацію так, наче це просто похід. Like yours. Dude, дводенний причому. I'd rather be a wolf. Ау! We could be wolves. Yeah. Yeah, that works. Just work on that how. Hey, you know what? Let's see if you can walk the whole way. Та ми відповідно знову у нас знову вовки фігурують. Like you don't whine too? I don't whine. I власне на кофті Шона теж вовчик. Прогледів цей момент, але not fair. Whatever. Okay. I'm a zombie and I'm gonna eat you. Blah! Ну, от, в принципі, і все. Так, це далеко не кінець епізоду, не думайте, там ще далі буде чимало всього, але це якраз от та вузлова точка, на якій я пропоную зупинитися, бо нехай у вас залишиться сама їх ініціатива, власне, придбати, подивитися тощо, тим паче, що, скоріш за все, ви і так це зробили, якщо вам зайшов перший епізод. У всьому іншому, якщо підсумовувати перші враження від цієї гри, зараз вони справлені вкрай позитивно. От не просто дуже, ну, дійсно такі хороші позитивні враження, вкрай позитивно, тому що зросла якість всього. Немає оцього поспіху, нам подають ті речі якось так делікатніше, або що персонажі стали живішими. Тобто, так, стереотипні дівчатка-підлітки, це, звісно ж, круто, бо це реальність, в якій ми живемо, але хотілося б трошки адекватніших людей, живіших. Те ж саме, власне, стосується і дорослих, і цього всього. І Life is Strange вже в межах години нам це показала. Розробники показали, що стали краще працювати з деталями, що стали уважніші до того, як себе поводять і що кажуть їхні персонажі. І от малювання. Так, малювання я ще буду тестити, я не знаю, чому воно не спрацювало. Може це якийсь баг, може вийде якийсь невеличкий мікропачик і оце все. Але, ну, давайте поки тут якось дещо я буду закінчувати, хай ще йде в нас картинка.
В цілому враження вкрай позитивне. Звісно ж, огляд повноцінний вже доведеться чекати аж після виходу п'ятого епізоду, але зараз я, блях, я б з радістю пограв вже всю гру, якби вона вийшла єдиним таким зразком. Тому що вже з того, що нам видали зараз в цю першу годину, вимальовується, що подорож, яка буде чекати двох героїв, вона емоційно буде значно більш насичена, значно багатша. І от історія, яку вибрали розробники вже цього разу, яку вони опрацьовують, вона вже зі старту показує, що тут більше універсалізму, адже вона і про сім'ю, і про підлітковість, і про, знову ж таки, пошуки себе, тому що цей момент невизначеності, коли Шон має свої пристрасті, але ще недостатньо в них інвестує себе, недостатньо вкладає свою душу, аби обрати якийсь собі шлях на майбутнє. І проблема мігрантів, яка, знову ж таки, не один раз буде відлунювати десь у майбутньому. І в оцих всіх взаємин, менторства, того, що ти слугуєш прикладом для когось. Тобто тут, як мінімум, є відповідальності більше, бо у першій Life is Strange питання відповідальності теж стояло, адже це була історія про дорослішання Макс. Просто воно не було таке різке, воно не було аж настільки важливе. Тут зі старту у нас є річ, у нас зі старту є типу як брат, ну річ недоречне слово, який потребує якраз проявів відповідальності з боку Шона і відповідно гравця, який його контролює. You'll be the first one to know when we get there, okay? I'm tired and hungry too. Тобто фактично у нас є хороша альтернатива, адже я більш ніж переконаний, що коли перша Life is Strange, вона все ж таки, крім усього всього трилера, детектива, драми цілком стандартної, там ще ж було чимало нюансів, зокрема в останніх епізодах про осягнення свого жіноцтва, про підсвідомий страх перед чоловіками. Тобто це, дійсно, це була вкрай жіноча історія, попри всі оці речі там. Інші атрибути, які були класними і привабливими для гравців обох статей, все ж таки це була супер жіноцька історія, і в першому Life is Strange ви ні за що би не замінили персонажа на хлопчика. Тут же друга частина вже зі старту апелює і до хлоп'ячої аудиторії також, але разом з тим, як я кажу, всі, хто любить хороші історії, все одно не повинен пропускати ігри Don't Not. Крім вампира. Вампира можете пропустити. Там просто журба. Я не розумію, як люди такого таланту склепали вампира. Коротше, от і все. І в нас шляхи, і в нас дороги, і на цьому якраз вже є сенс прощатися. Тож, вже зі старту, якщо ви спитаєте, так, однозначно, Life is Strange 2 треба дати шанс, якщо ви не зробили цього 3 роки тому. А якщо ви зробили це 3 роки тому, я гадаю, ви і без мене знаєте, що вас чекає все більше, краще, якісніше. Ну і на цьому, в принципі, все. Підтримуйте це відео пальцем до гори. Ну, може, пальцем вниз, якщо вам не сподобалось, не знаю. Треба проявляти розуміння до всіх категорій людей, нічого страшного в цьому немає. Ставте, ну, власне, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео і, власне, заохочуйте нас працювати більше, краще, адже ми це робимо для вас з величезною приємністю. Залишайтеся з playway.net. До зустрічі!